Аматори чи професіонали? Учасники студії «Театральний проєкт» не проводять чітких кордонів. Серед 15 акторів – люди різного віку та різних професій. Однак тричі на тиждень усіх поєднує улюблена справа. Зараз в репертуарі у нас 8 робіт, 8 спектаклів. От на відкритті сезону, ми сподіваємося, з'явиться ще одна робота. І планується в цьому сезоні ще мінімум 3 роботи, 3 постановки. Декілька із запланованих вистав – особливі. Це дипломні роботи студійців, що навчаються на режисерів. Вистава «Ручна сорока» і «Rolling Stones», яка відкрила цьогорічний сезон, є кількамісячним проєктом Руслана Дементеєвського. Почнемо по порядку. Скільки персонажів? Їх 2. Це парень і дівчинка. Їм, відповідно, 16, десь 17 років. Дуже такий волнительний возраст, тому що в цьому спектаклі парень і дівчинка намагаються побыть немного взрослыми. Они почему-то не хотят быть самими собой. Сами эти ребята, которых мы играем, они, в принципе, интересные. Да. Особенно то, какими они становятся к концу спектакля. Есть такие вещи, которые мне, допустим, не близки, а в моей героине они есть. И это, с одной стороны, интересно было преодолеть, хотя не знаю, преодолела я или нет, а с другой стороны, неинтересно, очень трудно. Дружина Руслана, Ірина, також готує до випуску дипломну роботу. Її вистава довша, а на сцені аж 8 персонажів. Прем'єра комедії «Жужа із Будапешта» планується на 3 грудня. Адже в студійному колективі є єдиний принцип – режисери не штампують напрацювання задля комерційної вигоди. Вони впевнені, продовжені сроки підготовки окупає якість акторської гри. Вначале я буду оцінювати його як зритель. Тобто захватив він мене, взволнував він мене. Заставил забыть обо всем на свете в сценографическом решении, в пластическом решении. Взимку студія «Театральний проєкт» святкуватиме своє 5-річчя. Але історія колективу значно старша. 20 років тому батьки теперішніх молодих студійців познайомились у цій же будівлі на проспекті Свободи. Тодішній палац культури імені Леніна зараз КДК «Кайдацький». А на його сцені вже сучасна інтерпретація «Ручної сороки» і «Rolling Stones». 20 лет назад именно этот спектакль в другом актерском составе, с другой режиссерской работой, я тоже имела возможность видеть. Я помню Руслана Сергеевича в роли второго плана в спектакле «Дикие лебеди» со всем школьником. Зная его как человека творческого, неординарного, я думаю, що це буде краще. Одна біда – культурно-досуговий комплекс «Кайдацький» – холодна будівля далеко від центру міста. Тому глядач нерішучий. Я можу сказати, що з родственниками ходимо вже не перший раз, і на один і той же спектакль ходимо по несколько разів. Дуже подобається. Дуже жалко, що іноді не всі місця заповнені, і хочеться, щоб більше людей ходило, більше дивилося. Для цього театральний проєкт уклав договір з телетеатром. Відтепер кожну виставу студії можна побачити навпроти Дніпровського планетарію. Кімната 203 відбудеться вже 29 вересня о 7 вечора. Приходьте!